Напередодні 24-ї річниці незалежності України у Вишнівецькому палаці відкрили відреставровану залу. У минулому тут була книгозбірня князів Вишнівецьких, яка була однією з найбільших приватних колекцій у Європі. У пошуках знань сюди приїжджали багато відомих науковців і письменників, серед яких Тарас Шевченко та Микола Костомаров. Урочисте відкриття зали відбулося у присутності представників влади, істориків та жителів Вишнівця. У Вишнівецькому палаці зібралася поважна публіка, адже сьогодні нарешті сталося те, чого чекали роками. Зала не лише відремонтована, але й умебльована. Кошти на її ремонт виділили із районного бюджету, але поки тримають інтригу. Урочистості розпочинаються в іншому залі. Тут, в таких історичних місцях, починається і гартується наша єдність, наш патріотизм і те, що проходять у нас в державі непростий час і проходять бойові дії, здається, мало б у нас більше нагальніші проблеми є, де потрібна наша допомога. Але я ще раз наголошую, в історії наша правда, наш патріотизм. І тому я всім дякую, що долучилися до такої акції від єдності до незалежності. Цей проект і відкриття ми надалі будемо надавати всіляку підтримку для розвитку туризму. Щоб не тільки ми, а всі туристи і весь світ розумів, що ми дбаємо про свою культуру. Якщо нація пам'ятає свою культуру, свою історію, вона ніколи буде непереможна. Ще раз дякую працівникам колективу за такі хороші зали, за підтримку. Це ще один крок до розвитку туризму і до розвитку. Ні один інвестор не відмовиться інвестувати, коли він побачить таку красу. Не дивлячись на матеріальну фінансову скруту в державі, в районі, районна влада відгукнулась на прохання замків Тернопіля, як відмічав на одному форумі генеральний директор Віктор Анатолійович, що ми єдиний район, який не пожаліли гроші, вложили в розвиток культури і своєї історії. Урочиста мить перерізання стрічки. Усе у нововідкритій залі – меблі, гардини, інші предмети побуту – виконані у стилі 18 століття. Колись тут розташовувалася книгозбірня Вишнівецьких, яка слугувала одночасною читальнею. Цілі покоління князів зберігали тут цінні рукописи, фоліанти, творили історичні студії. Нині 2500 книг Вишнівецьких зберігаються у Національній бібліотеці Вернадського у Києві. А меблі для палацу дав у користування Львівський національний інститут пам'яті. Це знакова подія не лише для Вишнівця, не лише для нашого краю Тернопільщини, а для усієї України. Знаменно, що ми почали відтворення історичних залів, інтер'єрів саме з цього залу, де знаходилася знаменита книгозбірня князів Вишневецьких, одна з найбільших приватних бібліотек Європи 18 століття. Відродження пам'яток історії – це не лише факт культурний, це насамперед величезний фактор нашого національного відродження. Звичайно, для Тернопільщини туристична галузь – це величезний економічний потенціал. Але ще не забуваємо, що дуже важливу роль відіграють пам'ятки у державній, інтелектуальній, інформаційній політиці. В цьому Вишневець має величезні перспективи. У планах відтворити ще і дзеркальну залу, яка розташовувалась на першому поверсі палацу, а також прилеглі до неї кімнати.